на 20. В основному це 45 тисяч коштує привод. Сам, ну, це прилад з роботою, це підключок ми називаємо. Так? Може бути 45, може бути 48, в залежності від діаметра самого приладу. Там є чуть-чуть градація. Ну, 20% це люди, а 80% це бюджет. А кількість це були якраз свічильники? Які були встановлені? Взагалі, да. Це було 60 приладів, це найбільше. Бюджет міг поставити значно більше. 60 – це не ажіотаж за весь опалювальний, за весь міжопалювальний період. Тобто кількість звернень була, на жаль, не такою достатньою, як ми.